Сьомий тур чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач» Олександрія провела на виїзді. 11 вересня у сонячній Одесі олександрійці зустрілися з чорноморцем. Поєдинок олександрійці розпочали доволі активно. Господарі поля спочатку віддали ініціативу супернику, але поступово вирівняли гру. І основні дії футболістів зосередилися більше в центрі поля. Однак у середині першого тайму олександрійці отримали чудовий шанс повести у рахунку. Сергій Старенький стрімко пройшов оборону чорноморця і відправив круглого у ворота господарів поля. На жаль, боковий арбітр зафіксувала офсайд. На перерву команди пішли за рахунку 0-0. У другому таймі одесити активізувалися. Спочатку ледве не забили в пусті ворота Олександрії. А вже у черговій атаці гравці чорноморця все-таки домоглися свого і повели у рахунку. Проте з зусиллями гравця Олександрії. Андрій Гійченко зрізав м'яч у власні ворота. Забитий гол додав натхнення одеситам. Вони продовжували тиснути на ворота Олександрії. Натомість олександрійці заграли навпаки пасивно і майже повністю віддали ініціативу на полі супернику. Незважаючи на не надто яскраву гру футболістів, уболівальники Олександрії до останнього підтримували свою команду. Однак поєдинок так і завершився мінімальною перемогою одеситів – 1-0. У наступному турі Олександрія зіграє також на виїзді. 18 вересня олександрійську команду прийматиме Луцька-Волинь. Початок зустрічі о 14:00.